депутат, з яким нам дуже подобається спілкуватися в ефірі. Це позафракційний народний депутат Юрій Дерев'янко. Пане Юрій, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, звітував сьогодні Гройсман, звітував поки що не в Верховній Раді. Багато про що говорив, експерти, зокрема, от говорять про те, що нібито там, не буду зараз озвучити всі ці відсотки, не звучали, частково там відзначають економічне зростання, також реформи в енергетиці і, зокрема, в децентралізації. Ви чули цей звіт, якщо коротко, що ви про нього думаєте? Ну, я думаю, що це така генеральна репетиція перед звітом в парламенті. От, і це така спроба подивитися на себе, як він виглядає збоку. От, чи гарно це звучить, що він говорить, тому що насправді, якщо його послухати, то таке складається враження, що якась частина наших, невеличка частина наших громадян, особливо ті, які працюють на вулиці Грушевського, живуть трошки в іншій країні, ніж ті інші громадяни України. От, тому що якщо послухати пана прем'єра, от, то у нас взагалі все прекрасно і, в принципі, йому треба дати орден. От. Але насправді, якщо ви запитаєтесь у людей на вулиці, подивитесь, як запитаєте, як вони живуть, у підприємців запитаєте, як у них справи, то ви побачите, що це зовсім все навпаки. Мало того, дуже нам прикро, що навіть міжнародні аудитори Ernst & Young оцінили нещодавно, буквально позавчора чи вчора оприлюднили своє дослідження про те, що саме у сфері економіки, у сфері розвитку бізнесу ми займаємо перше місце по корупції серед більшого сектора країн. От. От я вважаю, що це найголовніша оцінка незалежна з боку, от, яка проводилась точно не заангажовано. От, і всі ці такі переможні реляції у Гройсмана, як репетиція, звучить на цьому фоні дуже смішно. Мало того, коли ми говоримо про те, що він говорить, то це називається плани планів, знаєте? Тобто він говорить про плани того, що він буде робити, як він це буде робити. От, але він насправді не говорить про те, що сьогодні все, що він за цей рік зробив, це в основному робота спрямована була на збагачення дуже невеликого кола осіб. Тобто це близькі партнери до президента Порошенка, це його друзі-олігархи, деякі з них є партнерами, деяких він там розподіляє чи перерозподіляє активи, але тим не менше все це оплачують українці. От. І це саме на це була спрямована вся робота Гройсмана. От, і уряду. Якщо ми говоримо, які в нього досягнення в антикорупційній політиці, це те, що мене найбільше всього дивує, то ці досягнення гарантовано на незадовільно. От, хоча б тому, що те, що залежить саме від уряду, от, я маю на увазі припинити збирати гроші, відкати за повернення ПДВ. Чи, наприклад, припинити експлуатувати схему Януковича по землі за межами населених пунктів, яка експлуатується з корупційними потоками в кілька мільярдів доларів в рік. Це нічого не зроблено. І це все продовжується. Наприклад, навіть забезпечити те досягнення, яке ми досягнули за рахунок громадянського суспільства, це електронні декларації, і дати можливість НАЗК мати автоматичний доступ до 22 реєстрів, ми бачимо, що в його звіті, який ми отримали письмово, на сьомому розділі, там, якщо не помиляюсь, на 157 сторінці, написано, що тільки 9 реєстрів є автоматичний доступ з 22. Вибачте, як може перевіряти НАЗК електронні декларації можливих топ-корупціонерів з мільярдними гривнями і мільйонними статками, якщо автоматично тільки доступ до 7 реєстрів? Від кого це залежить? Від уряду. Чому не профінансовано до кінця повноцінно НАЗК для того, щоб не 40 людей там перевіряли ці декларації, а 140, якщо це потрібно? Чому сьогодні Держспецзв'язок, який якому підпорядкований державне підприємство, яке є адміністратором цього реєстру, поставив всю країну, паралізував і всіх місцевих депутатів, і взагалі всіх тих, хто здав ці декларації. Це ж є обов'язок уряду цим робити. Але на цьому фоні ми бачимо, що вони активно борються з корупцією, піднімаючи радикально тарифи для всіх. Тобто це найкращий спосіб поборотися з корупцією. Підняти ціну, щоб вона була максимальна для того, щоб їхні партнери, і вони також могли ці гроші розподілити між собою. Тому ви розумієте, коли це все звучить як якісь досягнення, то насправді, на превеликий жаль, це не є досягнення. От. І насправді
І насправді це прикро визнавати, що ми тут навіть сильно гальмуємо. Чому до цього часу, а вже ми маємо квітень майже закінчується, це вже на квітня скоро буде, уряд не призначив аудитора для НАБУ, а ми бачили цей весь цирк, який проводив президент, протягуючи через парламент кишенькового аудитора. От чому до цього часу так багато проблем. Так, пане Юрію, боюся, не встигнемо з вами поспілкуватися не і на інші ще питання. Скажіть, дуже просте питання, абсолютно. Ви спілкуєтеся з депутатами. Чому от кілька разів вже робив такі спроби звітувати Гройсман раніше, невеличкі такі, і сьогодні такий звіт великий по часу ми бачили. Коли він все-таки буде звітувати в парламенті, чому він це зараз не робить? Ви чудово розумієте, що імунітет спливає 14 числа. 14 квітня спливає рівно рік, коли було парламентом затверджено план дій уряду, програма діяльності уряду, і ця програма дій уряду, яка затверджується парламентом, дає можливість уряду рік працювати без ніяких потрясінь. Тобто немає права парламент протягом року, коли затвердив програму діяльності, відправляти відставку уряд. Цей термін збігає 14 квітня, тому, звичайно, це така генеральна репетиція перед тим, як спробувати відзвітуватися за рік роботи і отримати ще раз затверджену нову програму на наступний рік. Саме тому він анонсував про так званих 5 напрямків, які він там збирається реалізовувати. От саме тому, якби це підготовка до того, щоб власне провести таку акцію в парламенті, і таку роботу, і такий звіт парламенту. Пане Юрію, що ви чули от про такі сценарії, що завершиться все тим, що можливо Супрун буде призначена міністром охорони здоров'я, і буквально там 2-3 міністри, можливо, будуть звільненими за результатами цього звіту. От цим все завершиться. Ну, ви знаєте, Супрун сьогодні вже довгий час виконує обов'язки, і це парламент має або призначити, або не призначити. От і так само, як і парламент має дати оцінку діяльності уряду, і має Гройсман, прем'єр, відповісти на велику кількість запитань, яка під час звітування буде. От і в тому числі по оцінці по кожному окремому напрямку цієї роботи. Тому кого там призначать, кого не призначать, зараз важко сказати. От, але я дійсно погоджуюся, що це зараз такий період часу, коли президент, який фактично відповідає за роботу сьогодні уряду, він влаштовує такі торги, консультації з потенційними своїми, знаєте, тимчасовими союзниками. Це різні групи, бувші регіонали у парламенті, от які мали би дати якісь певні голоси, тому що ви чудово розумієте, що сьогодні нібито певні Народний фронт спільно не має 226 голосів для того, щоб затвердити позитивну діяльність Гройсмана і в тому числі затвердити нову програму на наступний рік. Угу. Пане Юрію, добрий вечір. А от скажіть, будь ласка, сьогодні прем'єр, зокрема, на цій прес-конференції говорив про те, що у письмовому вигляді він вже подав проект звіту уряду. Ну, уряд подав цей проект, і депутати з ним ознайомлюються. Ви читали, бачили цей документ, що там взагалі написано, наскільки ви задоволені письмовим звітом уряду? Так, власне, я про це і говорю, що ми отримали такі дві величезні товсті такі пачки паперу, які там мають, мабуть, біля 300 сторінок, які по різних розділах, там достатньо детально розписано, всі ті досягнення, які є. І, власне, якраз те, що я вам говорив по цьому розділі боротьби з корупцією, де уряд також вважає, що він дуже прекрасно це робить, там є маса фактів, які говорять, що рівно все навпаки. От. Тому ми це все вивчаємо на профільному комітеті. До речі, ми будемо на черговому засіданні нашому розглядати і реагувати як комітет парламентський, що ми робимо, або затверджуємо, або затверджуємо цей звіт уряду. Тому, звісно, ми маємо зараз і всі матеріали на руках. Зрозуміло. Дякуємо вам за розмову, пане Юрію. Нагадаємо, Юрій Дерев'янко був з нами, позафракційний народний депутат України, про роботу.